В Україні розроблений новий окопний РЕП. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І як вас розуміти? Зараз держава уклала контракт з однією із українських компаній на придбання двох модифікацій окопного засобу радіоелектронної боротьби «Парасоль». Міністр розповів, що перша розробка «Парасоль 01» захищає позиції військових, подавляючи російські FPV-дрони на відстані в межах 200 метрів, а «Парасоль 02» захищає техніку. Цю систему можна встановлювати та під'єднати до бортової мережі техніки, які глушитимуть ворожі безпілотники, теж на відстані в межах 200 метрів. Однією з ключових переваг «Парасолі» є те, що вона непомітна для ворожих РЕБ, а також надзвичайно проста в експлуатації. Тоді два слова про машини, які, радше за все, користуються більшою популярністю на українських полях. Я маю на увазі МРАПи. Ось приблизно ось так вони виглядають. І історія про те, що зараз із Німеччиною підписано договір, німецький бюджет мав би оплатити одній з військових компаній виробництво 400 таких важких колісних бронемашин з посиленим протимінним захистом. Але через якісь бюрократичні нюанси, пише Bild, а постачання спершу зменшили до 200, потім до сотні машин, і зараз взагалі поставки перенесли із січня на травень, а то й може на червень, тобто все це затримується, а такого роду техніка, наскільки розумію, нам не завадила би. Проблема в тому, що насправді ця німецька компанія, яка виграла цей тендер, вона просто бере американські фактично бронемашини і перепаковує їх, і ліпить шкідлік, зроблено в Німеччині. Ну, звісно, я не хочу нікого ображати, але це не німецька розробка. І все впирається у можливості американського військово-промислового комплексу, який... Ну, не демонструє можливості швидкого постачання озброєння прямо на завтра. І це стандартна така ситуація відносно того, що зброя перестала коштувати лише грошей. Зброя зараз коштує час, в першу чергу. Нікому не потрібні навіть там за мільярди доларів якісь там озброєння, якщо вони будуть через 10 років. Зараз виграє той на ринку озброєння, той, хто готовий постачати з мінімальною затримкою від часу замовлення, в принципі. Тому це просто реалії оборонного ринку. Німеччина, якщо хоче, може, звісно, передати Фукси. Бронерпатери Фокс, які вже, до речі, там нібито передавались, потім з'явилася інформація, що ні, тобто така спірна передача була, або не дуже велика, і вони їх все одно виводять з експлуатації. Пане Лежа, існують українські МРАПи? Так, звісно. Це ж не Фокус, це не та техніка, яка є унікальною. МРАП – це фактично бронеавтомобіль з протимінним захистом. Є... Ну, вони публічні компанії, тут не буде ніякого для секрету. Тобто, по-перше, є українська бронетехніка, «Новатор», той же самий, наприклад, чудовий бронеавтомобіль, насправді, використовують. Є українська компанія «Практика» з козаками. Тобто, МРАПи, ну, відносно української бронетехніки, МРАП, насправді, більше є не «Новатор», а «Варта». Оце от такий МРАП як МРАП. Абсолютно класичний, «Новатор» легший, просто легкий бронеавтомобіль, але тим не менш. Українська «Практика» – це козак, дуже себе об'єктивно, дуже добре себе зарекомендував. Там є декілька версій, козак другий, 2М, він взагалі на озброєнні прийнятий. Легкіша версія – козак 5, козак 7 є. Тобто МРАПи – це не є чимось унікальним, справа в тому, що ну, скажімо так, мені здається, що часом ця війна також розставить, як і з танками, тобто є питання, от місце танку на полі бою, який там має бути танк, щоб він був ефективний на полі бою. Ну, є питання відносно МРАПів, тому що в умовах розпутиці, в умовах важких ґрунтів МРАПи, які важать, як... Ну так, по болоту воно не їздить, але якщо сухо, то він все ж швидший за танк, наскільки я розумію. Так, давайте будемо воювати, залишилося лише воювати тоді, коли сухо. От, ну, розпутиться, от не воюємо, от хай ворог почекає. Графік по погоді будемо будувати. Так, і то просто треба розуміти, що МРАП, він важить, ну, в середньому, якщо брати, так, 13 тонн. Так, для розуміння ваги цієї бронеавтомобільчика, 13 тонн. Непогано. Так, БТР-80. БТР-80 важить також 13 тонн, але він на шасі 8 на 8.
Але в БТР всі зваряться всередині при попаданні якогось хорошого мінного заряду під дном, а тут наче є шанси вижити. Наскільки я розумію, суть цього автомобіля. Вони абсолютно врятують від підриву на, безпосередньо на мінах. Це головна їх задача. Водночас, знов таки, є питанням прохідності. Це питання, яке важко зробити взагалі на колесах, і колеса ще, до речі, мають один такий дуже поганий таку звичку. Вони під час артилерійського обстрілу їх сече уламками, і вони машина виходить з ладу. Це також реалії сучасного поля бою. Тому питання от колісної бронетехніки, воно специфічне. Тому що є величезний просто масив плюсів відносно цього, і є цілий ряд мінусів. І, звісно, треба шукати баланс, але це просто реалії життя. Ну, з цим плюс-мінус розібралися. Якщо в Німеччині з МРАПами поки ситуація підвисла в повітрі, то, от, власне, Німеччина Україні вже другий зенітний артилерійський комплекс Skynex передала з боєприпасами до нього. Це система протиповітряної оборони, частина нового пакету німецької допомоги, про доставку якого в Україні офіційний Берлін звітував 29 квітня. Виглядає це щастя ось так. І кажуть, що це одна з найкращих систем протиповітряної оборони в світі. Чи поділяєте ви таку оцінку? Одна з кращих, так, дуже рідкісна, тому що їх банально мало. Фактично, головним оператором Skynex зараз є Україна, і ми отримали вже другу. І, скоріше за все, це останнє. Тому що анонсувалось якраз дві, і з виконанням до березня 24-го року. Ну, певне відтермінування, напевно, відбулося, але не таке критично, як можливо було розраховувати. Чому вона ефективна? В тому, що, по-перше, вона артилерійська, і це вартість артилерійського, ну, такого 35-мм артилерійського боєприпасу буде, ну, не порівняна з вартістю будь-якої зенітної ракети, навіть якщо ми говоримо про Stinger. Водночас, головна особливість цього комплексу якраз полягає в тому, що він має програмований підрив. Тобто цей боєприпас, він вибухає поряд ціллю. Що дозволяє вражати такі об'єкти, як безпілотні літальні апарати або навіть крилаті ракети, з мінімальною витратою самих боєприпасів і з максимальною ефективністю використання самого комплексу. Проблема в тому, що ці боєприпаси, їх просто, це нові боєприпаси, немає їх запасів. І треба виготовляти, і впирається от такий аспект, але потенційно так. Тобто, на мій погляд, наразі зараз взагалі нічого краще, ніж артилерійські системи для знищення дронів, таких як Шахеди, наприклад, взагалі нічого немає. Тобто, якщо подивитися, як він виглядає, то це по факту гепард на стероїдах, правильно? Гепард дві гармати, усього одна, але головна це якраз мізки. Тобто, коли ми дивимося на машину, ми не можемо побачити найголовніше, що в ній є. Це система управління вогнем. А усі системи для розуміння складності. Давайте зробимо так, щоб снарядик вибухав поряд з дроном. Ну, нібито проста задача. Ні. Треба мати відповідну систему управління вогнем, яка буде вимірювати з максимально високою точністю дальність до цілі, розраховувати її траєкторію, розуміти, де вона буде через певний час, в залежності від польоту снаряда 35-мм. Цей 35-мм снаряд, коли він ініціюється, починає вилітати за ствола, вимірюється його швидкість. Це дуже важливо. Паралельно він, в залежності від цієї швидкості, програмується, на коли він, через скільки там наносекунд чи мікросекунд, він має підірватися, він ще все це робиться, поки він безпосередньо вилітає зі ствола. І саме тому, якщо подивитися на Skynex знову, то там на карматі видно програматор. Зараз я ще раз покажу, буквально. Наприкінці ствола знаходиться вимірювач швидкості та засіб, який дозволяє програмувати снаряд, коли він пролітає через нього.